Цей чоловік, Олександр Чубатюк, стверджує, його бізнесу навмисне ставлять палки в колеса. Чому? Чоловік лише здогадується. Він років із 5 просить виділити йому місце під пасовище худоби, але безрезультатно. Це вже на протязі 5-го року я неодноразово звертався спочатку до Ярмолинецького держадміністрації для створення пасовища і все остальне, потім в Держгеокадаст, але як там, як стояло це питання, і на сьогоднішній день стоїть, далі я і вигравав суди в них, і їх зобов'язували, щоб надавати, вони далі відписують, і самі більше, що відписують, знаєте, що такі йдуть відписки, що землі ці надаються, які я прошу, для випасу цієї ж самої кіз, овечок, і мені відмовляють, тобто вони мене не чують, ніхто мене не чує. У Держгеокадастрі пояснюють, відмовили чоловікові спершу в сільській раді. Відповідно до рішення 28 квітня 2015 року сільська рада Солобиковецька надала клопотання в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка, з якої він звертається, передбачена для громадського пасовища. У зв'язку з цим йому було відмовлено наданні цієї земельної ділянки. На даний час Солобиковецька сільська рада звернулася до нас з клопотанням для отримання даної земельної ділянки під громадське пасовище. Йдеться про 44 гектари землі, хоча підприємець прохав про більший шмат для випасу овець. Хоча б 100 гектарів землі. Повноцінно працювати і розвиватися. Чому чоловікові відмовили на рівні сільської ради, запитую в теперішнього голови Солобковець. Хоча той тільки обійняв посаду, проблема йому відома. Каже, підприємець сам винен у всьому, бо боргує орендну плату за вже взяті земельні ділянки під садками. Йому дали землю фермерську, але він її не обробляє. Він нічого, ні цей сад, нічого він не працює. Ну що я більше можу сказати? Він ще винен нам на даний час на селищну раду, йому виділено було земля, ще 51 тисячу. За що? За що? Тому що це борги його, це його борги, це ще було до мене. Я неодноразово звертався до нього, що, будь ласка, Олександр Михайлович, уплатити гроші, наведе порядок в цьому саду, наведе порядок там, це його, він має три об'єкти. Ну він не робить з того річного року, це десь з листопада місяця по даний час. Він не виконує те, що я йому казав. Як не крути, виходить замкнене коло. Худобу треба годувати, аби були гроші, а землю не виділяють, бо цих грошей нема. Крапку в цій історії неодмінно має поставити суд. Ця інстанція має розірвати замкнене коло, яким ходять стільки дійових осіб. Світлана Поробок, Максим Захарченко з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.